14:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання обрав Хмельницький міськрайонний суд активісту Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан Хмельницький осередок» Артуру Сторожуку. Про це повідомив суддя Сергій Марцинкевич. За словами самого Артура Сторожука, слідчі висунули йому підозру у шахрайстві, яке він ніби то скоїв 8 років тому. Клопотання слідчого заборонити частково застосувати на підозру Сторожука Артура Мисевича, 26.06.1974 року народження. Запобіжний захід в виді особистого зобов'язання укладеного строком початку 2019 року включено. З точки зору закону, перетворити цивільно-правові відносини на кримінал, причому цивільно-правові відносини, де я не є стороною абсолютно, заявник, який взявся ні звідки через 8 років. За 8 років людина, з якою я не знайомий, жодного разу мені не зателефонувала, жодного разу не прийшла, не заявила претензії. У Головному управлінні Нацполіції області ситуацію щодо Артура Сторожука не коментують. 25 гривень 15 копійок за долар. Такі ціни на валюту з'явились в українських обмінниках. Нацбанку розповідають, такою міцною гривня не була останні 3 роки. Чому так здешевшав долар і якого курсу очікувати восени, дізнавався Олексій Гоман. Лілія займається туристичним бізнесом понад 15 років. Розповідає, ціни на найпоширеніші серед українців тури, а це Єгипет і Туреччина, за останні 2 місяці знизилися. Вартість турпакету в Єгипет, наприклад, яка завжди рахується в доларах, стала значно менша. На початку червня можна було придбати тур для 2 дорослих за 24 тисячі. Тепер 22 тисячі. 2 тисячі – економія. Зараз курс в обмінниках коливається від 25 гривень 25 копійок за долар до 26 гривень. Очільниця Міністерства фінансів Оксана Маркарова раніше розповідала, зміцнення гривні мало зупинитися на позначці 26-27 гривень за долар. А той курс, який ви бачите зараз, може свідчити про недбалість керівників Нацбанку. Тепер у прес-службі Мінфіну на запитання про здешевшення долара нам відповіли таке. Через зміну підходів до монетарної політики Нацбанку другий рік поспіль гривня є міцнішою, ніж враховано в бюджеті. Раніше на критику Міністерства фінансів очільник Національного банку Яків Смолій розповідав, зміцнення гривні щодо долару не є критичним, а курс, як і завжди, формується завдяки попиту і пропозиції. Сезонне зміцнення гривні відбувається кожного року. Цьогоріч воно більше, але не суттєво, розповідає Сергій Фурса, фінансовий аналітик, який працює в одній з найбільших інвестиційних компаній України. Падіння долара пов'язано з тим, що іноземці стали активніше купувати українські цінні папери. Додатково вливаються долари на валютний ринок, яких до цього не було, і створює дисбаланс, що призводить до більшого укріплення гривні. І це нормально. Це не добре і погано, це нормально. Розповідає Сергій Фурса і про курс, на який варто очікувати після сезонного падіння гривні. Гривня буде слабшати. Як сильно вона буде слабшати, наразі сказати досить важко, знову ж таки, тому що ми не можемо сказати, скільки ще іноземців зайде. Як результат, на кінець року ми поки що бачимо курс гривні десь 27,5. Тож, чи збільшився попит на тури через здешевшення долара? Менеджери з туризму Лілія відповідає, ні, адже більшість тих, хто планував літній відпочинок, придбали тури заздалегідь, ще до укріплення гривні, бо так дешевше. Олексій Гомон, Ігор Якубчик, новини на Суспільному. Центр цілодобового перебування людей похилого віку, які опинились у важкій життєвій ситуації, будують у Хмельницькому, повідомляє начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, розташують центр на вулиці Перемоги біля територіального центру соціального обслуговування. Його будівництво коштуватиме майже 8 мільйонів гривень. Завершити об'єкт планують за 2 роки. У закладі зможуть перебувати 1,5 десятка самотніх літніх людей та отримати медичну допомогу і харчування. Скільки часу зможуть знаходитись там пожильці, ще вирішують. Сьогодні ми зустрінемось з Слов'яном Воронецьким, дізнаємось від нього подробиці роботи майбутнього центру та повідомимо їх у наших вечірніх випусках новин. Фестиваль «Сяйво дитинства» цього року відбудеться у рамках фестивалю «Республіка». Про це нам повідомив організатор фестивалю та голова Хмельницької громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Він додає, мета фестивалю «Сяйво дитинства» – привернути увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Фестиваль «Республіка» цього року, як і минулого, буде прийматися проблемою людей з інвалідністю, зробити так, щоб фестиваль був доступним для них. І якщо минулого року ми просто робили для них пандуси, робили довезення, привозили біотуалети спеціалізовані, то цього року ми пішли далі і робимо таку колаборацію з фестивалем «Сяйво дитинства», і в нас будуть на фестивалі виступати
люди, підлітки, молодь з інвалідністю. Один день буде у нас соціальний, якраз ми проводимо цей дитячий фестиваль. Заявочки можна подавати всім бажаючим, як діткам молодшого віку, так і старшій молоді. Це український фестиваль творчості діток з особливими освітніми потребами. Було започатковано 2013 року. Цього року ми проводимо його вп'яте. Набір волонтерів на фестиваль «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Зараз зареєстровано 68 бажаючих з 80 можливих. Про це повідомила координатор волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Левшун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є у на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за 4 напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітається люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний. Зниження температури очікується 13 та 14 серпня в Хмельницькому та області. Опади та шквали – до 15-20 метрів на секунду, місцями град. Розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. В день по області 29-34, в обласному центрі – плюс 30-32 градуси. Вже під вечір 13 серпня північно-західна і західні частини нашої області будуть знаходитись під впливом атмосферного фронту, що переміщується з Центральної Європи. Тут ми прогнозуємо опади від невеликих до помірних, грози, місцями шквали 15-20 метрів за секунду та град. 14 серпня фронт продовжить своє переміщення території області, і вже повсюдно ми очікуємо його вплив. Опади вночі короткочасні, вдень можливі локально до значних, грози, місцями град. Вдень шквали 15-20, подекуди можливі до 25 метрів за секунду. Температура повітря знизиться вночі до 14-19, вдень до 24-29 градусів. Продовж наступних 3 діб опади та явища послабнуть. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!